Сейчас нахожусь на фем-интенсиве, феминистском интенсиве в Закарпатье, в красивом очень месте, в горах. Феміністичний інтенсив – це такий феміністичний семінар, зустріч феміністок з різних куточків України, які говорять про важливі для них теми. Мероприятие, собравшее на моей памяти максимальное количество женщин-феминисток, представляющих разные направления фемінізму. Це перший насправді феміністичний захід, який я так означаю. Відбувається насправді дуже все інтенсивно. Маємо купу заходів, і я дуже шкодую, що я не можу клонуватися і відвідати усе одразу. Інтенсивні інтелектуально розмови, дискусії, гострі дискусії, обговорення, пошуки вирішень складних питань. Какие-то практические мероприятия, на которых можно какие-то навыки себе наработать или сделать что-то, что как бы вызов для меня и какие-то точки роста. Фемінтенсив є для мене якимось таким великим дружнім середовищем, де зібралось стільки різних людей, в яких так багато спільного і одночасно так багато різного. Різні точки зору, різні інтерпретації фемінізму, оскільки кажуть, що скільки є феміністок, стільки є і фемінізмів. Раніше я феміністка і вся. А оказується, тут можуть бути різні течії, різні напрямки, і що можна взнавати ще і ще. Тут происходит коммуникация. Коммуникация между очень разными представительницами движения, между очень разными людьми, у которых разные подходы и стратегии, иногда даже видение того, что мы делаем. И это самое лучшее. Маю можливість поспілкуватися з тими, з ким я не можу поспілкуватися в реальному житті. Вони всі зібралися тут. Феміністки, які мали можливість спілкуватись тільки в мережі, десь перетинатися поодинці, мають змогу зустрітися, нарешті познайомитися, поспілкуватися і обговорити ті питання, які нас всіх хвилюють. Дуже широка дискусія на теми, які стосуються не лише фемінізму, але і в цілому українського суспільства та його відношення до самих різних проявів різноманітності та прав людини. Также мы пытаемся разобраться с собственными вопросами, проблемами, которые касаются нашего участия в феминистичном сообществе. Давно нужно было собраться, очертить стратегии в виде цели вообще развития этого движения, поделиться некоторыми проблемами и очертить для себя, скажем так, важные, да, действительно стратегические направления. И, в общем-то, прояснить, что такое украинский феминизм сегодня для себя. И это очень важная задача. Те, що відбувається, вже вплинуло на розвиток фемінізму, тому що ми зібралися тут. Тому що це, як мінімум, дає можливість познайомитися з представницями руху чи з жінками, які ідентифікують себе як феміністки з інших міст України. Я думаю, это может дать такой мощный толчок общению внутри комьюнити, которое может выходить на качественно другой уровень. Ми всі побачили, наскільки ми не одні, що нас багато. Возможно, это приведет к тому, что часть феминисток примет, что нет какого-то единого движения, и что нет феминизма, есть феминизмы, и они разнообразны, и в этом нет ничего плохого, потому что мы просто работаем над разными проблемами или разными методами. И вот это вот разнообразие и такая в мыслях такая, ну, скажем, неоднородность и вот является огромным, ну, таким потенциалом для того, чтобы произошли такие изменения в области прав женщин и вообще вот такой феминистской повестки, для того, чтобы укрепились сами женщины и смогли укрепить и само движение феминизма в Україні. Можливість почути проговорені і пояснені позиції
інших учасниць руху, і якісь, які ми могли не дуже добре чути або розуміти, можливість запитати, проговорити і можливість домовитися про якісь спільні дії, чи вирішити для себе, що я буду далі робити інакше. Це таке посилення руху. Феміністки зможуть консолідуватися навколо спільних проблем, наприклад, ратифікація Стамбульської конвенції. Хоч в деяких питаннях ми можемо і не сходитися, але я думаю, що точково можна збирати групи, які будуть вирішувати ті питання, навколо яких вони найбільше об'єднуються. Я надеюсь, что для нас самих это даст некоторый толчок к дальнейшему развитию и вдохновение продолжать то, чем мы занимаемся, и, может быть, делать это еще более продуктивно и менее болезненным для нас. Я надеюсь, что будет меньше мизогинии и ненависти в самом движении, потому что я считаю, это одна из ключевых проблем движения, когда вместо поддержки или хотя бы просто принятия чужой позиции люди занимаются травлей. И нам и так тяжело, мы боремся с такой огромной машиной, как патриархат, а тут еще друг друга ненавидим и унижаем, меряемся, у кого феминизм больше и главнее. Вот это да. Можно не пихаться, пожалуйста. На якомусь міжособистісному рівні проявилися моделі того, що відбувається в феміністичному русі України. І я зараз можу просто очевидно сказати, що в Україні є феміністичний рух. Загалом я сподіваюся, що цей захід допоможе фемінізму в Україні стати більш комплексним і складним, але в хорошому сенсі цього слова. Складним як явище, як підхід і як рух, який представляє різноманітність жінок України. Я думаю, що це дуже круто. Я сподіваюся, така зустріч і такий захід буде не останній. Конечно, мечтаю, как думаю, о фестивале каком-то феминистическом, было бы круто. Чи це вдасться, чи не вдасться, буде видно вже після інтенсиву.